Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість – історик, публіцист Ярослав Грицак. Вітаю вас, пане Ярославе, дякую, що до нас прийшли. Ну, спершу. Мені приємно. Довідка про вас, давайте послухаємо, оцінимо. Ярослав Грицак – історик, публіцист. Народився 1960 року в селі Довге Стрийського району на Львівщині. Закінчив історичний факультет Львівського університету. Потім працював у цьому університеті, ставши професором, директором Інституту історичних досліджень. Також професор кафедри нової та новітньої історії України Українського католицького університету. Засновник і головний редактор наукового щорічника «Україна модерна». Член редколегії інших видань. Є автором понад 500 історичних публікацій. Ярослав Грицак – відомий публіцист, статті якого викликають критику як у Росії, так і в Україні. 4 роки тому президент Петро Порошенко призначив Ярослава Грицака до складу конкурсної комісії НАБУ. Може, щось додасте, щось помилилися, ніби ні? Все гаразд. Ні, насправді там є 3 помилки, але я їх свідомо не справляю, чекаю, поки хтось справить. Це як нагадування, що не можна вірити тому, що є в інтернеті. Так, десь ви там не викладали, так? Не той вуз, можливо, назад. Не, ну, не НАБУ, точно. Я не буду відкривати. Були, Петро Олексійович. Ну, конкурсна комісія тоді тільки створювали цей орган, так? Так. А, до речі, не шкодуєте, що взяли участь в цьому? Не шкодую. Питання, чи шкодую за результатами, але це інше питання. Ну, це важливо. Давайте, дуже цікаво, я ж буду з вами про все говорити. Цікаві ваші думки. Дійсно, одна з проблем. От кажуть, мовляв, багато успіхів в Україні. От я процитую один зі свіжих дописів, буквально от 1 листопада. Можливо, знайомий особисто. Ігор Гуменний, український підприємець, громадський діяч. І він багато корінних змін. Ну, зрозуміло, більше свободи, на його погляд, конкуренція, децентралізація, паростки реформ, ну і безвіз. От. Правда, корупції нема в цьому, боротьби з корупцією нема. А ви як вважаєте, боротьба з корупцією – це наскільки серйозна проблема? Це не серйозніша проблема, бо це те, що нас з'їдає зсередини. Бо, знаєте, мене завжди дивиться ефект, що ми є дуже багата країна за ресурсами, але бідні люди. Ми є багата країна бідних людей. І це інституційна проблема. А інституційна проблема – тому, що ці інституції всередині мають велику хворобу, ця хвороба називається корупція. Вона роз'їдається багатство. Ну, на це, знаєте, що вам можуть відповісти? 5-й рік війни, розв'язаної не Україною війни, яка триває, кожен день забирає життя і ресурси. Я таки, може, знаєте цю відому галицький, гуцульський анекдот, коли господар оре в дощ, так? От, що дощ на дощ, а орати треба. Війна не війна, скоро треба боротися. Корупція – це також фронт, дуже важливий фронт. Ви не прихильник точки зору спочатку «переможемо у війні»? Ні. Я не вважаю, що це питання або-або, вважаю, що це питання і-і. Тому що вважаю, що одна з умов перемоги в війні – перемога в боротьбі з корупцією. У цьому зв'язку щодо економіки, от один із ваших свіжих дописів у часопису «Нове время», пане Ярославе, процитую вас. Дослівна цитата. «Патріотизм, якщо він щирий, гарна штука, пишете ви. Його роль не можна недооцінювати, а тим більше сміятися над ним. Але військова місць держави, передусім, це що? Функція її економіки. А у жовтні, тобто 18-го року, Міжнародний валютний фонд у своєму звіті назвав Україну найбіднішою країною Європи. Так? Так, ну про це ж говорю. І в цьому зв'язку, знову ж таки, та сама тема. Тобто, єдине, що можу сказати, я говорю як історик, я не говорю, це економіст. Я не можу судити економічні речі. Просто я вважаю, що частина це є історична. Це дуже важливо розуміти, що тут, де ми зараз є, пов'язано з нашим минулим. Тому що є таке просте правило. Куди ви попадаєте, залежить від того, звідки ви прийшли. От звідки ми прийшли, це дуже довгий тінь минулого. І, зокрема, воно є складовий корупційний. Я недавно спілкувався з одним фахівцем з боротьби з корупцією. І він сказав мені дуже важливу тезу. Я про цю тезу не думав. Він каже, що корупція найчастіше зустрічається в тих країнах, які були в зоні довгих тривалих воєнних конфліктів. Причому йдеться мова про теперішні конфлікти, йдеться про те страшне, що робилося в країні між 1914-1945 року. Каже, дивіться, що каже, що робилося в Лівії. Чому? Бо люди, коли люди де живуть в зоні конфлікту, їхнє життя постійно загрожене. Який спосіб збільшити свій шанс? Та звичайно, що корупція. Корупція для дуже багатьох країн це є природній спосіб розв'язання проблем. І це є спосіб розв'язки на короткий час, на коротку вигоду. Але всі разом на довгий шлях ми програємо. Продовжуючи цитувати, пане Ярославе, вашу цю статтю часопису «Нове время», ви зазначаєте, що, я так розумію, ця теза «спочатку збудуємо сильну національну державу, а економіка запрацює сама собою», цю тезу ви не приймаєте? Не приймаю. Тобто не то, що не приймаю, бо логіка яка є? Логіка є, що давайте поговоримо ключовий інструмент. Ключове питання – модернізація. Зокрема, армія
Сильна армія – це модерна армія. Так? Ми це розуміємо. І ми знаємо, що всюди модернізація починалася з воєнних поразок або з воєнних загроз. Росії після Кримської війни модернізація, яка, зрештою, не вдалася. Вдала модернізація – це японська модернізація Мейджі, коли була загроза американської окупації, такі всі інші, знаєте. Тобто, що дуже важливо? Ви маєте в Японії який це рік? Кінець 19 століття. А, ще тоді, звісно, це тоді, не друга світова війна, коли японці були закриті, коли американці, умовно кажучи, відкрили консервну банку, і японці за 30 років так модернізувалися, що могли перемогти найбільшу європейську армію, тогочасну російську. Пам'ятаєте, ну ви не пам'ятаєте, бо це давно було. І ви не пам'ятаєте. Але як російська армія, російська пропаганда висміювали японців. Щодо сучасної України, пане Ярославе. Так. Армія ж дійсно, ну погодьтеся, є поступ? Звичайно, що є, але питання, чи достатній поступ. Про це йдеться, розумієте, тому що вважаю, що це армія, яка добра на локальну війну. Зрештою, я не фахівець. Я боюся, я не кажу, що я правий, я боюся, щоб йшло до великих фронтальних змін, до фронтальних операцій, наша армія цього не витримала. Тому що це має бути інша армія, це має бути професійна армія. Розумієте, а в нас, як зараз кажуть, як кажуть наші експерти, наша армія значною мірою зараз називається робітничо селянською. Розумієте, про що йдеться? Це має бути інше устаткування. Мовно кажучи, маємо приклад Ізраїля. Ізраїль, який теж перебуває в зоні конфлікту, розумієте, дуже довго, і разом з тим модернізується. Я пам'ятаю, що мені розповідали мої друзі-приятелі, що коли Ізраїль виник як держава, найближче, що вони думали, це може про експорт помаранч. Це була їхня, знаєте, стеля. А дивіться, що зараз є Ізраїль. Розумієте, чому? Тому що демократична держава залишається. Причому дуже важливо, що загроза, що дуже важливо, загроза є мобілізуючим фактором. Чим більша загроза, тим швидше ми мусимо це робити. А в нас рівень загрози досить малий. Ми десь теоретично ця війна десь є. Ми про неї говоримо, але якось ми не маємо відчуття. В нас, знаєте, досить багато є комфорту всередині. І тому ми дуже мало рухаємося в цю сторону. І, власне, про це мені йдеться. Про те, що ми замало цього робимо. Україна не єдина держава, яка мала ці проблеми. Через ці проблеми прийшли дуже багато держав, які стали успішними. Скажімо так, більшість держав не вдалося. Хто успішний? Давайте, Сінгапур, Лі Кван Ю, так? Ні, чекайте, по-перше, успішний є Захід. Захід і його діти. Причому Захід не весь Захід, не скажімо, не Португалія, Іспанія, чи навіть Греція, Італія, а північний. Мається увазі Англія, Франція, Німеччина, Скандинавія, Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, Нова Зеландія, а тепер уже говоримо про 5 азійських тирів, які стали успішними тільки після Другої світової війни. Бо ці стали держави ще в 19 столітті. Їхній довгий шлях. Тобто тут є таке, що пробують всі, але не всім дається. І в цьому є секрет. Де є ця секрет рецепту успіху? Для України який рецепт? Можна його назвати зараз? Якщо дуже коротко, одна фраза. Незалежні суди. Так. Це для мене, якщо ми скажемо, розбудили 12 годин ночі, поставили до стінки. До НАБУ повертаємося. Так, і це незалежні суди. Щоб запрацювала економіка запускає тільки політично. Сама себе, я завжди повторюю фразу, економіка не є барон Мюнхгаузен, вона сам себе за волосся не витягне з болота. А ефективна економіка – це демонополізація, обмеження влади олігархів і так далі, і так далі. Це все, вибачте, поверхові речі, це зрозумілі речі, а насправді дуже важлива ключова влада. Це держава має відрізати себе від економіки. Це те, що на народі називається, знаєте, це болюча хічна операція відрізання свинячого риля від корита. Тому що держава процвітає, корупція питає, тому що вона має контроль над економікою. Ну як же вона відріже? Це ж її, я перепрошую, російською. Робіть сук, на якому сидиш. Да ніколи але вони тому, не зроблять. Але тому і це, власне, вертаємося до цього, бо це все тільки тоді, коли велика криза або загроза. Коли вже інакше не можна. А яка більше може бути загроза, ніж війна? А слабка загроза. Виявляється, що ми маємо всі зону комфорту. Тому що кожен з нас, ну не кожен перебільшує, має десь захований, знаєте, там панчоху з грішми, м'яку подушку. І по суті, кожен з нас має зону комфорту. Бо корупція цю зону комфорту створює. І насправді наша біда. Як це не дивно звучить, наша біда, що Україна є багатою країною. Бо якби не була Грузією, де цього нема, де дійсно треба було робити реформи. Знаєте, а в нас сумпальні ще запаси є, на зокрема родина. А що у нас є? Прошу? На засіках, що у нас є? А в нас є 40-50% тіньової економіки. Наш хто не живе, перепрошую, на одну тільки зарплату. Розумієте, про що йдеться? Щоб ти жив на одну зарплату, перепрошую. Власне, про це йдеться, це радянські часи, вони далі продовжуються, знаєте, цю. Ми живемо всі в тіні. І, власне, секрет успіху – вийти з тіні. Я про це добагато дослідження. Я можу тільки коротко одне скажу дослідження. Знаєте, робили дослідження, стільки грошей є навколо Каїру, тих, знаєте, бідних трущобах. Так, фавели єгипетські. Виявляється, що там загальна кількість грошей декілька разів більше, ніж всі допомога Америки, яка була дана Єгипту. Україна такий же. Такий самий. Знаєте, чому? Тому що вони тримають гроші в панчохах. Там, де люди тримають гроші в панчохах, ніколи Україна багато не буде. А як же можна легалізувати це все? Але це дуже просто приходить до влади уряд, який робить це відкрите. Коли стіни вигідно тримати гроші в панчохах. Коли гроші виходять на сонце, починають робити прибутки. А в це в першу чергу, що держава втрачає регулятивні функції в економіці.
Розумієте? Як пам'ятаєте, це відомий грузинський економіст казав, що якщо хочеш... Каха Бендукідзе. Казав, що якщо хочеш, щоб державі не було яблук, створи міністерство яблучної промисловості. Підлягає приватизація все, крім сумління, казав Каха. Крім тільки сумління, ні, насправді ні. Насправді ні. Залишається питання безпеки. Армія. Армія має державу, професійні державі. І також дуже важливо, держава соціально забезпечує найбільш бідні, найбільш незахищені категорії населення. Ці дві функції залишаються. Пане Ярославе, нинішня українська еліта, яка сформувалася вже дуже давно, і вона фактично незмінною залишилася навіть після другого Майдану. Один клан Януковича відсікли, і то далеко не весь. Він уже повертається. Як можна сподіватися, що уряд, керівництво піде на це? Він все? Не повертається. То давайте не перебільшувати. Клан, я не вірю, що клан Януковича може помогти. Давайте добре, не в Януковичі справа. Я інакше казав, якщо це після Майдану може повторити. Що в нас є три різні політичні класи одночасно. Де клан позавчорашнього дня, умовно кажучи, це політичний клас Януковича. Це позавчорашній день, Азарова, так? Є політична група вчорашнього дня, умовно кажучи, це Порошенко та Тимошенко. Це вчорашній день. Так. От. І це можна найкраще, що ми маємо з цього вчорашнього дня. А майбутній день – це ті лідери, які мали вийти з Майдану, молоде покоління. Власне, найбільша проблема та, що з цього молодого покоління з Майдану нічого не вийшло, політичного проекту. Тому що вони розчинилися в великих проектах БПП і такого. Прізвище можете назвати? Не в плані політичної реклами. Хто це може бути? Молоді лідери? Молоді лідери, ну, перше, я дивлюся, скажімо, такі, як на Сила людей, як на партію, як на Демальянс, як Галицьку політичну партію. Не тільки Галицько, один з тих лідерів, я скажу так. Ну, очевидно, Гацько теж. Ага. От, але можемо говорити про цих, про Солонтай чи хтось інший. Знаєте, тобто я чекаю, поки з цього середовища появляться свої політичні проекти. От, я ставлю інакше ідею. Я вважаю, що найбільш ключові вибори – це вибори 24-го року. Це 6 років. Звичайно, тяжко це витерпіти, але це можна витерпіти. Є час в Україні, в умовах війни. Путін теж до 24-го року збирається у Кремлі сидіти. Я думаю, що час є. Я думаю, що Україна буде жити в режимі виживання, якому вона живе вже 27 років. Ми привчилися виживати. І коли у нас велика загроза є, ми групуємося. 14-15 років це показав дуже добре. Україна дуже добре реагує на зовнішні виклики. Дуже нормально. Вона як їжак. Групується, настає колючки, так. І в тому цьому все є. Розумієте? Але це режим не життя, а виживання. Виживання можемо жити безконечно довго. Але ми не хочемо виживати, ми хочемо жити. І це, власне, перехід з режиму виживання в режим життя, оце дуже важливий політичний крок. Гість Радіо Свобода Ярослав Грицак. Ну що ж, пане Ярославе, ми про війну вже говоримо, хоча перейшли на політику, все це пов'язані речі, говорячи про війну. От дослухатися до людей, чи варто це взагалі робити, дослухатися людей по той бік фронту. Сергій Жадан був у студії Радіо Свобода, і я мав честь з ним спілкуватися, поставив теж саме запитання Сергію. Ну, привіт, зрозуміли, він запросив поетесу з Луганська, яка славила того самого Моторолу-Моторилу, Олену Заславську, до дискусії в Харкові. І це викликало таку критику на адресу Жадана. І на вашу теж. Я був на цьому всьому. Давайте послухаємо, що відповів Сергій Жадан у студії Радіо Свобода. Дуже важко вести розмову, тому що люди, ну, відверто ще не готові до того, щоб почати говорити з людьми по той бік фронту. Зміщуються акценти, є певна дезорієнтація, ми автоматично зараховуємо до зрадників ворогів все цивільне населення по той бік фронту, таким чином підтверджуючи путінську тезу про те, що у нас все-таки громадянський конфлікт. Пане Ярославе, варто говорити з людьми по той бік фронту і як це робити? Не питайте це мене, я не знаю, як це робити. Я говорю приватно, говорю з батьками людьми, але знаю, як це робити рівні державної політики. Знаєте, бо це питання вже дуже фахівце, бо це питання розв'язується, якщо я постати добрим експертом, як це робити. Бо я розумію, що дуже важливо, я це зараз повторюю. Україна не унікальна країна. Проблеми, які має Україна, мала дуже багато держав перед тим. І це називається примирення. Як добиватися примирення? Ви маєте увазі проблеми сепаратизму того ж? Не тільки сепаратизму, як розмати з тим населенням, яке поносить по тій стороні кордону. Бо дивіться, це дуже добре, що Стяжкіна весь час повторює. Це теж мені. Олена Стяжкіна. Стяжкіна, подивіться, що з точки зору, ми повторимо, в принципі, аргумент Кремля, тільки з Другої світової війни. Те, що отак от ставитися до людей по той бік фронту, як вони всі зрадники. Сталін так? каже, що всі, що були під окупацією німецької, зрадники. Так. Трактуємо це як окупація. Те, що робиться ДНР. А ви не згодні з таким терміном? Про що про Донбас, що окупація чи ні? Ви згодні? Це окупація. Це так, окупація, так. Це окупація групи людей, які з допомогою Москви нав'язали режим. Дуже багато людей, які там є. Є, можна взяти їх купону. Чи вони є дуже багато, які вважаються лояльними, такі всі інші, але є люди, які просто виникли з багатьох обставин. Ми не можемо всіх однаково трактувати. Розумієте? Ми повинні почати говорити з тими людьми, які, очевидно, даються на цю розмову. Пане Ярославе, мова. Що скажете? От закон про мову в першому читанні ухвалили, і ніби зависло. Зараз чимало критики, що ніби Рада ніби гальмує, хоча спікер Парубій це заперечує. Що скажете? Мовне питання. Я знаю дуже багато за лаштункових історій, які не хочу розповідати, але я вам скажу тільки якби загальний висновок. Це питання сильно зманіпульоване. Зманіпульоване під виборами. Ви вважаєте? Я абсолютно вважаю, я знаю це.
Тому що це було питання атакувати Порошенка з його тези про мову. Поставити до стінки, от, ти тепер сказав про мову, а тепер голосуй. Пане Ярославе, це продукував інший президент. Володимир Путін вже давно і постійно це робить. Знаєте, є Путін, а є ті, які, перепрошую, скажу, корисні ідіоти, які працюють не конечно з заслуги Путіна. Про це, але про це інше, що є. Знаєте, я вважаю, що, щоб ви правильно зрозуміли, бо без мене Винничук робить ворог української мови. Так, випереджаєте мене. Я не є ворог української мови. Я кажу, що це дуже важливо. Але питання те, що нам хочеться робити, то що треба робити. Правда ж? Це питання стратегічні. Зараз ви продовжите свою думку. Давайте наведемо позицію співкоординатора руху «Простір свободи» Тараса Шамайді. В інтерв'ю моєму колезі Віталію Портнікову у програмі «Радіо Свобода. Ваша свобода». Він саме прокоментував, як ухвалюється в Україні закон про мову. Отже, Тарас Шамайда. Приблизно 4-5 мільйонів людей в Україні вважають українську мову рідною, але в публічному просторі не послуговуються майже, тому що вони комплексують, вони підлаштовуються. І це якраз одна з головних ознак, що цей закон потрібен. Він потрібен не просто для того, щоб захистити права людей, і для того, щоб створити цілісний простір, посилити нашу державну єдність і національну безпеку. Я не кажу, що мова є неважлива. Мова є важлива. Але є речі важливіші за мову, коли робиться такі, як війна і реформи. Ви не згодні? Немає мови, немає держави. Слухайте, а Ірландія – це що? Яка мова в Ірландії розмовляють? Це держава чи не держава? Ну, Британія хоче її повернути назад зараз військовим шляхом? Ні, ну слухайте, ми що, жартуємо чи що? Це ви серйозно говорите чи жартуєте? Ні, я цитую думки, які дуже часто, зокрема, на сайті радіо. Це громадська думка, так, 60%. Ні, ну, не репрезентативно. Ну, будьмо серйозними. Ну, про що мовити? Яка Британія, яка Ірландія? Це не Росія. Британія не Росія. Британія не Росія, Ірландія не Україна. Так. Розумієте, Ірландія не має питання про те, якщо вона пропнішту питає про Ірландію, це інше питання. Ірландія – це незалежна держава, прийнята Ірландія на цей консенсус міжнародної включності Британію. Ірландія є країною, де розмовляється більше англійської мови. Ірландія є держава чи не держава? Я вас ми можемо Індію згадати ще, наприклад. А в Індії це яка мова там, до речі? Ну, є там англійська, я думаю, дуже поширена. Я не був. Але там і більше 100 мов існують. Ви знаєте, це англійського там дуже поширена. Поширена, але англійська мова це не є рідна мова жодної з груп, яка там проживає. Розумієте, що йдеться? Почекаємо хвилинку. Давайте не перебуваємо. Ви поставили аргумент, давайте скінчимо цей аргумент. Мова може бути, може не бути. Залежно обставин. Знаєте, Бернард Шоу дуже добре жартував, що англійська мова є мова, яка розділяє дві нації, британську і американську. Мова та сама. А чому не одна держава? А чому Швейцарія і Німеччина не одна держава? Розумієте, про що йдеться? Тобто мова може бути, може не бути. І це дуже різні речі, тому що інші речі, інституційні речі. Мова не є інститутом, мова є чимось іншим, спосіб комунікації в цьому інституті. Що має бути державна мова, без сумніву? Що має мова бути українська? Одна, звісно. Так, ну, що є українська мова одна державна крапка, що до цього консенсус є. Не знаю, що цей пан, який про нього говорив перед цим. Ну, зараз там не йшлося про державну мову, там йшлося про цей закон. Він каже, що нема консенсусу. Так. Консенсус є. І треба, знаєте, бути невідомо ким експертом, що цього не бачить. Тепер це чіткий консенсус, що Україна має бути незалежна держава від Росії. І це консенсус, який склався на зараз, 91-го року, соціологія показує. 27 років більшість українців годяться на те, що Україна має бути незалежною державою, і цей процент не падає, а росте. І був особливо високий під час анексії російської весни. Інакше б російська весна не програла би. Другий консенсус, який дуже важливий виник, це недавно, це питання голоду. Більшість українців вважає, що голод був і що був геноцидом. Так. Третій консенсус, який появився, що останні 5 років, я думаю, це вже було раніше, це що українська має бути мова державної крапка. Далі вже мова йде, що має бути публічною. І це вже велика дискусія. Я вважаю, що ця дискусія зараз не є на місці, не потрібна. Тому що вона маскує не менш важливі речі. Тому що мова і історія є дуже емоційні. Коли ми починаємо говорити, ми дуже швидко переходимо на темперамент. Адреналін зростає, правда ж? Чому? Бо це питання емоційне. Я не кажу, що тільки в цьому є проблема. В тому проблема, що коли ми переходимо на мову і такі інші речі, ми відволікаємося в них причин, в головних речей. Ще раз, економіка, незалежність судів, боротьба з корупцією. Перше все політичний клас, який має волю запустити нові реформи. І ці реформи полягаються в тому, щоб держава від'єдналася від економіки. Та віце, що дуже важливо є, щоб ви розуміли логіку. Чим більше держава регулює економіку, тим менше шансів на успішне держав, від суспільства. У нас є інспектор від політики, від екології, інспектор від поліцейських, так що від чого там пожежний. Цей закон що пролює? Ще мати мовного інспектора. Розумієте, що є? Ну, ми збільшимо ще одну. Можна порівнювати тих інспекторів званого мовного. Але розумієте, що означає? Це означає, що буде створений інститут. Мовна інспекція. Бюрократія. Яка буде з цього жити.
майже певний, що хтось буде приходити і буде за це брати корупцію. Бо ця система, ось тільки держави все корумповане, я не бачу, як ця інституція не буде корумпована. Ну, дивіться, на ФМ-станціях мовні квоти. З якими труднощами ухвалювали це рішення? Вони з горем пополам, але діють. Я про мовні квоти не говорю. Це різні речі. Це різні речі. Розділяємо це, знаєте. Скажімо, я вважаю, що Томас є дуже стратегічно важливий. Томас Автокефалія Української Православної Церкви. Томас наводить з руського міра. Мова не виводить. Мова не виводиться? Мова не виводить. А чому? Тому що є російськомовні українці. Перепрошую, зараз ви продовжите свою думку, пане Ярославе. От буквально зовсім недавно Володимир Путін виступав на так званому Всесвітньому конгресі соотечественників. І при цьому наголосив, що вони зроблять все для захисту соотечественників в Україні, в тому числі за те, що нібито в Україні... притесняет русский язык. Владимир Путин. Там, в странах Балтии, в ряде других государств переписывается история, ведется борьба с памятниками, с русским языком. Людей запугивают и просто терроризируют. Естественное для каждого человека стремление сохранить свои национальные корни объявляется преступлением, сепаратизмом. Право на свободу слова, на сбережение своих традиций грубо попирается. Для некоторых наших соотечественников по политическим мотивам устанавливаются запреты на профессии. Последствия такого жесткого давления многие ощущают на себе. Мы будем решительно защищать ваши права и интересы, использовать для этого все имеющиеся двусторонние и международные механизмы. Пане Ярославе, ви відчули підміну поняття чи ні? Русский мир не проходить через... А ви почули підміну поняття? Чи не відчули? Ну, і в чому вона? Тут була дуже виразна маніпуляція. Тому що російської мови, він сказав, що російська мова – це нація. Розумієте? Він приєднав російську мову до нації. А не функціонує це. Не починав це в Казахстані, де дуже багато російськомовних. Та, вже, не функціонує це в Україні особливо. Бо якщо функціонувало, то Україна була б давно програла російську весну, і ми б зараз з вами сиділи, напевно, на кордоні з Новоросією. Чому надався проєкт Новоросії? Тому що Путін думав, власне, так, як є. Там, де розмовляють російську мову, там і Росія. А наш питання – ні. Росія не про це, не про мову. Росія – це про політичні інституції, про корупцію, про державну церкву. От про що Росія, розумієте? Тому що є принцип Росії? Всевладдя спецслужб, монополізація на все, на думку. Монополізація влади, перш за все. Влада маніпулює все. Економіка формальна, вільна. Не тільки економіка монополізована, навіть церква монополізована, пройдеться. Розумієте? Це боротьба двох політичних моделей. Наше завдання – створити іншу політичну модель. Я не кажу, що мова в цьому не є важлива. Мова є важлива, але мова не є на першому місці в тому. Розумієте, бо йдеться про політичну модель, політичні інституції. Маємо зробити інші політичні інституції, а тоді вже можемо робити з мовою. От про що мені йдеться. Знову ж таки, щоб я хочу на це наголосити, бо з мене робить ворог української мови. Я не є ворог української мови. Я вважаю, що мова має бути, але має бути черговість розв'язування питань. Бо є питання стратегічні, є питання важливі, а є питання стратегічні. Є питання те, що хочеться робити, а питання, що треба робити. Ми робимо те, що хочеться, а не те, що треба. От про що мені йдеться. Там, до речі, ну, якщо це можна у вас дізнатися, дійсно, дуже різко іноді критикують люди, які позиціонують себе як українські патріоти. Не сумніваюся, після нашої розмови на сайті Радіо Свобода, зокрема, в дописах вас дуже різко будуть критикувати. Як ви це оцінюєте? Але я знаю, що мене критикують в Польщі. Польща недавно на з'їзді історики Польщі, який було протест, проти мене офіційно єдиного протоколу протувало, тому що мене затримували як українського націоналіста. І я з цього спокійно ставлюся, знаєте, бо я би турбувався, якби не критикувала тільки одна сторона. Бо якщо мене критикують дві сторони, то вона більш-менш означає, що я більш-менш на правильній дорозі. Знаєте. І знову ж таки, той, хто йде публічно, інтелектуали чи політику, повинні бути готові, теж критикувати будуть. Це неминуче. Тому що я не маю подобатись. Я не хочу цього подобатися. Якби я хотів подобатися, я би цього не мовчав і робив щось інше. Я розумію ризики з цим пов'язані. Але разом з тим я повинен говорити те, що я думаю. Не те, що я думаю, думати може багато речей, а в чому я переконаний. Тому що я історик. Я вчу історію, вчу світову історію, я шукаю формули успіху. Я знаю якісь формули успіху. І повірте мені, знову повторюю, формули успіху, мова може бути, може не бути. В випадку українським я не знаю, що вона може бути. Просто кажу, що ні, бо я вважаю, в випадку українським набагато більш важливіші речі. Крім випадку, скажімо, маємо всі пояснити, чому у нас така сильна корупція. Що тільки Радянський Союз, а про Радянським Союзом що було? Російська імперія, там не було корупції. А що в Габсбургській імперії не було корупції? Ми зараз собі створимо образ цієї Габсбурга. Ні. А що в козацькій державі не було корупції? А ми повинні собі зробити, що ми поставимо це питання серйозно, ми повинні розуміти, що корупція всесильна, універсальна і завжди була. Корупція – норма, а відсутність корупції – виняток. Ми повинні творити винятки. Якщо ми ставимо ці акценти по-інакшому, тоді ми починаємо розуміти, знаєте, бо інакше ми скажемося на рівні певне популізму, можна кажучи, ну, рівень Юлії Тимошенко. Мені про це інше йдеться. Ну, не хочу ображати. Нас всі так критикують, знаєте. У нас в Радянському Союзі, пам'ятаєте, з Горбачова всі брилися за адміністративним апаратом, так? Це б називалося. Ми знаходимо собі ворога, а цей ворог успішно існує. Тому що ми не так боремося з ним. Не той діагноз, не ті лікарства застосовуємо.
І коли ж на Україну чекає, пане Ярославе, успіх? Я вважаю, що не приречено на успіх. 24-й той рік, про який ви казали? Я не знаю, коли. Ну, приблизно, бодай. Я вважаю, я не знаю, розумієте, чому ви кажете дуже важливо, чому політичний клас не робить цього. Тому що такі речі робить тільки тоді, коли сильна загроза і коли вікно можливостей. Вікно можливостей тоді, коли народ на це дозволяє. Воно каже, що суспільство на це готове. Пам'ятаємо, перші півроку, рік після війни, початку війни і Майдану, була згода. Люди готові запустити паски. Тому що ідея реформ не робиться дуже швидко, або не робиться взагалі. Або ти робиш реформи за півроку. А зараз? А зараз ми рухаємося на 5 років. Слухайте, а що нас реформи децентралізації? Скільки нас чого? Один з успіхів? А скільки років наведеться? Польщу робилися миттєво. Ну, будемо Мазовецького так, згадувати. Так, прошу? Мазовецький. Не тільки Мазовецький, але Мазовецький теж. Мальцеровщик, я кажу, економічні. Але економічні реформи – це одна справа. В Польщі, мені, як розповідають мій знайомі поляки, найбільше спротив, який викликали серед поляків, це була реформа децентралізації. Кінці вилися найуспішніші. Чому? Тому що польську зробив дуже швидко. Не розтягав. А на що? У нас є розмова про децентралізацію вже 5 років. Ну, кажуть успіх. Ну, дай Боже. Представники чинили. Дай Боже. Але я щось не бачу тих успіх, коли приїжджаю не там, де я жую. Знаєте, своє рідне село Довге чи щось інше. Я цих успіхів не бачу. З Київської області, з якої ми почали. Тобто я боюся, що у нас дуже часто є бажання говорити про успіх, ніж справжній успіх. Дай Боже, щоб не правий. Найостанніше моє запитання. Час у нас неблаганно сплив уже. Ну, то виходить, перепрошую за можливий цинізм у моєму запитанні. Україна зберігається шанс, поки триває війна з боку Росії проти неї? Ні, Україна триває шанс, поки не появляється. Я вважаю, що у нас появився, закрилося вікно можливостей, появився коридор можливостей. Цей коридор проявився з тим, що у нас появилося молоде покоління, яке готове робити ці речі. Тільки що питання, це важливо, щоб це покоління доросло до того часу, коли буде приймати владу. Воно каже 45-50 років, так? Але мені хочеться, щоб швидше це було. Тому вона повинна швидше це робити проект. Я розумію, що їй не швидко вдасться, їй треба пройти через певні помилки, розчарування, синяки, таке всі інше. Але я не бачу іншого способу зміни політичного класу в Україні, як зміни поколіневого. І я вважаю, що створення появи цього покоління, яке в Україні, це найбільше здобуток. Вона не до Польщі вийде, а буде тут робити реформи все-таки? Частина вийде до Польщі, але я знаю по своєму цьому випадку, по своєму процесі, найбільш амбітні лишаться тут. Тому що тут, знаєте, ти можеш бути в Польщі один з 10 тисяч, а тут ти будеш один з 10. І вони побудують успішну Україну. Я маю на це велику надію. Не то, що велику надію, я хочу їм допомагати і допомагаю в цьому. Дуже дякую Ярославу Грицаку за це інтерв'ю. Ну, сподіваюсь, воно було і гострим, і цікавим. Не сумніваюсь, буде чимало нехай коментарів. Слухачі, спасибі, спасибі вам, що ви прийшли до студії Радіо Свобода. Це було суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Провів його ведучий Олександр Лащенко. Нехай вам, друзі, щастить і до зустрічі за тиждень.